В ефірі «Тема дня» на Суспільному. Вітаю вас! Зовнішнє незалежне оцінювання. 5 лютого почалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Цього року, як і минулого, випускників чекають нововведення. Маємо нагоду почути про них з перших вуст від нашого гостя. Знайомтеся, Геннадій Кузьменко, директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас! Вітаю вас. Пане Геннадію, на сервісі для формування реєстраційної картки для участі у ЗНО пропонується ознайомитися з особливостями реєстрації у 2019 році. На які з них варто звернути особливу увагу? Переважно більшість наших учасників – це випускники 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів. Вони з початку навчання в 11 класі, вони отримали необхідні інформаційні матеріали, вони досить непогано вже обізнані з особливостями та порядком реєстрації. Ну, аналогічну інформацію вже традиційно у нас отримали всі навчальні заклади. І реєстрація для них відбувається в межах навчального закладу. Тому у нас немає особливих переживань щодо самого процесу проходження. Якщо будуть певні складності у випускників, то вчителі обов'язково допоможуть, і реєстрація відбудеться вдало. Інша проблема, на що треба звернути, найбільш поширена проблема і непроблемна ситуація – це неправильний вибір предметів. На 1 лютого всі вищі навчальні заклади вже на своїх сайтах оголосили правила прийому. І перед тим, як приступати до реєстрації, треба почитати правила прийому, визначитись з вищим навчальним закладом, факультетом, побачити, які вступні випробування визначає той чи інший навчальний заклад. Ну, отут... Ми повернемося ще до цього питання. Частина випускників мешкає у сільській місцевості. Чи всі випускники сільських навчальних закладів мають доступ до інтернету, щоб зареєструватися? Я практично не знаю в Хмельницькій області жодної школи, де б не було кабінету інформатики або підключення до мережі інтернет. Тому не думаю, що десь буде така проблема, технічна складова, яка завадить зареєструватися. Я думаю, що це не є вже проблема. Немає такої інформації. Отже, повертаємось до реєстрації. Перший крок – це обрання категорії особи. От серед зазначених є така випускник, який здобуде у 2019 році повну загальну середню освіту у закордонному закладі освіти. Що є такі? Да, є. Це невелика кількість, але... Скільки? Ну, це буквально одиниці. Вони здобувають середню освіту за кордоном, але вони хочуть отримати атестат і вони хочуть продовжити навчання в вищих навчальних закладах України. У них теж є така можливість складати, зареєструватися і складати ЗНО і мати рівні можливості з випускниками 11 класів, які закінчують школу на території України. Так. Ще є одна категорія, от щодо такої категорії учень-слухач закладів професійної, професійно-технічної освіти і студент закладу вищої освіти. Діти, які навчаються у коледжах, до якої категорії вони відносяться? Коледжі, технікуми – це вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Заклади системи профтехосвіти, ну, як ми привикли казати ПТУ, там є учні. І вони, якщо вони поступали до своїх навчальних закладів після 9 класу, вони здобувають загальну середню освіту в стінах даних навчальних закладів. Вони для того, щоб отримати атестат, пройти державну підсумкову атестацію, вони мають пройти її через ЗНО.
тільки у них трошки легша ситуація в цьому році по відношенню до учнів 11 класів. Якщо в школі для того, щоб скласти ДПА, треба пройти іспит з трьох предметів ЗНО, для них визначено два іспита. Вони обов'язково складають українську мову, роблю наголос тільки мову, а без літератури. Вони виконують субтест, перша і третя частина тестового зошита, і на свій розсуд обирають історія України або математика. І вони складають для державної підсумкової атестації два предмети. Ну, якщо вони мають в своїх планах подальше продовження навчання вищих навчальних закладів, вони, зрозуміло, реєструються на три або на чотири предмети за свій розсуд. Так, зареєструвалися. От випускник, бажаючий пройти зовнішнє незалежне оцінювання, зареєструвався. Чи можна після цього вносити якісь правки? По-перше, можна пройти повторно реєстрацію, перереєстрацію. Навіть може бути така ситуація, що ми обробили документи реєстраційні, учаснику надіслали персональний конверт. Там є сертифікат і пам'ятка для учасника, інформаційний бюлетень. Но десь плани змінилися. І у людини є можливість ще до 25 березня нам повернути той сертифікат і пройти перереєстрацію. Пройти повторну реєстрацію. Так. У департаменті освіти та науки відбулася, в Хмельницькому департаменті освіти та науки відбулася нарада за участю представників відповідних управлінь з усієї області. З якими питаннями приїхали, ми поцікавилися в учасників зібрання, і от перше таке питання озвучив Володимир Колісник, начальник управління освіти, молоді і спорту Донецької міської ради. Давайте послухаємо. Де щорічна така дбалість департаменту освіти і Вінницького регіонального центру щодо пробного ЗНО і ЗНО вже офіційного. Це дає можливість дітям в даному випадку пробного ЗНО показати ті знання, які ти знаєш, і є можливість ще часу перевірити або уточнити прогалини у своїх знаннях і вже на звичайному ЗНО підвищити цей рівень і показати можна як найкращі результати. Мабуть, будуть запитання з приводу отих округів, де саме мають проходити зовнішнє незалежне оцінювання, тому що якщо брати Донецький, значить, громаду, то нам найкращий варіант було б до Кам'янець-Подільського проводити ЗНО, бо до Хмельницького ніби трошки далі, і це є проблема з підвезенням дітей, це є проблема з забезпеченням супроводу, медичними працівниками. Мабуть, з цього будуть питання. Будуть можливі особливості до окремих предметів на тестування, яке зараз будуть реєструватися наші випускники наших навчальних закладів. Скільки пунктів ЗНО працюватиме цього року в області? Тільки 25 числа завершиться реєстрація. Ми побачимо реальну кількість учасників. Тільки після того ми можемо зробити висновок про мережу, про кількість пунктів тестування. Чому? У нас є категорії, які прогнозовані. Це випускники шкіл, випускники закладів системи профтехосвіти, технікуми, коледжі. Ми знаємо, яка у нас буде кількість учасників. Но є категорія, яку ми передбачити не можемо. Це випускники минулих років. Яка частка із них зареєструється або перекладе це питання на наступний рік, ми передбачити не можемо. Ну, а думаю, що в 2019 році мережа буде максимально наближена до тої мережі, яка була в 2018 році, бо у нас є вимоги, є параметри, за якими вона формується, ми їх чітко дотримуємося. Ну, ви не можете так от однозначно сказати, що вони всі залишаться на своїх попередніх місцях. Орієнтовно так воно і буде. Так. Мережа 2019 року суттєво не буде відрізнятися від попередніх років. Ну, давайте тепер поговоримо про перелік обов'язкових
предметів для проходження ЗНО у цьому році. Він не зміниться? Він не зміниться у нас до 2021 року. В 2021 році у нас буде другий обов'язковий предмет – це математика. А поки один є обов'язковим – це проходження зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Це обов'язково як для проходження державної підсумкової атестації, це обов'язково як для вступу до вищого навчального закладу. Ми поспілкувалися із іншими учасниками наради. Давайте послухаємо. Цьогоріч більше учнів, ніж минулого року, зареєструвалось на пробне зовнішнє на тестування. І нам дуже це приємно, тому що діти мають змогу повністю пройти цей цикл для того, щоб вже усвідомлено і бути готовим до проходження вже основної сесії по зовнішньому незалежному оцінюванню. Кожного року є особливості, кожного року. І кожного року є питання, і кожного року зовнішнє незалежне оцінювання вдосконалюється. І нам це дуже приємно. І ще дуже приємно те, що люди усвідомлюють про те, і вже немає двозначного ставлення до зовнішнього незалежного оцінювання. Ми вже переконали наших людей в тому, що зовнішнє необхідне, і зовнішнє – це старт для початку нової ланки в житті кожного випускника. От учасниця наради сказала, що більше розуміння є у тих, хто задіяний, дотичний до зовнішнього незалежного тестування, оцінювання. Ви теж це помітили? Ну, це можна доводити цифрами. Так. Загальна кількість учасників пробного тестування фактично на даний день є 70% від кількості випускників. Коли ми проводили пробне тестування 8, 9, 10 рік, у нас на пробне тестування реєструвалось 23-25%. Тобто це перша цифра. А потім друга тенденція. От ми її спостерігаємо з року в рік. Коли ми оцінюємо чисельність учнів 10 класу, які реєструються на пробне, воно їм зараз не потрібно. Но воно, цей навик, цей іспит, цей досвід, якби їм треба в 11 класі. Но то, що у нас із року в рік збільшується кількість учнів, учасників пробного тестування серед учнів 10 класу, ну, це позитивний такий є чинник. Чому? Він свідчить, що діти свідомо готуються, їх це турбує, вони переживають, вони планують свою роботу, підготовку на 2 роки, не на останній там тиждень чи місяць, а вони заздалегідь все розкладають у себе підготовчі процеси, вони зрозуміло орієнтовані на високі результати. От це тільки так можна пояснити. Так, вони дисциплінують себе, напевно. А чи є серед учасників зовнішнього незалежного оцінювання люди старшого віку? Кожен рік є. І з одного боку, може, це добре, з іншого, може, це не зовсім добре, бо в переважній більшості це вчителі. І я розумію, що вони роблять. Вони не збираються вступати до вищих навчальних закладів. Вони, по великому рахунку, даремно марнують державні кошти, бо кожне тестування щось вартує. Но їм цікаво, як вони будуть себе почувати на місці свого учня, а дуже часто на місці тої особи, які вони готують як репетитори. Бо коли я, наприклад, з ними спілкувався, в переважній більшості це люди займаються репетиторством. Вони всі виходять на результат 190-200. Деякі з них попадають в
цю приємну когорту 200-бальників. От, по нашому регіону, наприклад, це два вчителя з математики і з німецької мови. Вони саме вчителі, вони набрали 200 балів. Но вони, по великому рахунку, це роблять для свого такого самоствердження. Взагалі це не зовсім правильно. Так. У нас є ще коментар стосовно того, з яких предметів ті, хто тестує свої знання, вони отримують більш високі результати, будь ласка. Послухаємо. Минулорічне пробне тестування було для нас плідним, тому що і значно покращився рівень української мови літератури, ну і з англійської мови ми кращі в області стосовно достатньо і високого рівнів досягнень дітей на зовнішньому незалежному оцінюванні. Хочу сказати, що залишається в нас проблемним це природничо математичний цикл, це і не тільки в нас, і в Україні. Ми сподіваємося, що цьогоріч саме з природничо математичного циклу результати будуть кращі. Ну, а філологія, історія, іноземна мова намагатимуться не втрачати тих позицій, які здобуті у минулому році. Я хотів би ще по даному питанню додати. Мені дуже приємно засвідчити, що в Хмельницькій області у нас дуже плідна співпраця з департаментом освіти, з інститутом післядипломної освіти. І по великому рахунку, ми перші в Україні робимо альтернативу пробному тестуванню. Ми проводимо діагностично-тренувальне тестування. Воно у нас було і в 18-му, і в 17-му, 16-му роках. Ми проводили на базі Хмельницького національного університету під час проведення днів відкритих дверей. Так. А зараз ми пішли трошки ширше. Воно було масово, тотально проведено в 4 районах області. В чому плюс? Ми на ранньому етапі, на початку року, це розмова йде про жовтень, листопад, тобто ще весь навчальний рік попереду, ми проводимо діагностичне тестування, і кожному вчителю або кожній дитині ми даємо висновок після виконання роботи з української мови та літератури, історії, математики. Ми даємо позначки, на які теми, на які розділи у дитини були прогалини. Це альтернатива. Це вплине на якість, вибачте. Це вплине на якість, але це альтернатива. Пробне тестування, воно платне. Воно відбувається за кошти фізичних осіб. Так. Ми хочемо зробити взагалі систему, щоб ця альтернатива працювала на території всієї області. Ну, повернемося ще до от, нашої розмови щодо зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо абітурієнтів з інвалідністю. Які можливості для них будуть сьогодні, цього року для зручного проходження? Це дуже важлива розмова, і сьогодні на колегії робили наголос на дуже уважне ставлення для осіб з певними обмеженнями. Під час реєстрації треба позначити, що дані особи в навчальному закладі є, і ми маємо отримати разом з реєстраційними документами медичний висновок. Ми маємо чітко знати, які особливі умови ми маємо забезпечити. Якщо ми не можемо цих умов забезпечити, ми пишемо відмову. Наша регламентна комісія приймає рішення про відмову в реєстрації. Ця людина складає вступні іспити на базі вищого навчального закладу. Но ми маємо бути попереджені, бо передбачити під час реєстрації. Ми складаємо список
списки даних дітей. Ми доводимо до відома відповідальних за пункт тестування медичних працівників. Є такі навіть випадки, що коли ми проводимо технологічну перерву, ви знаєте, за допомогою металошукача, є певні застереження. Якщо у дитини стоїть стимулятор на серці, от це зайве електромагнітне випромінювання, воно може десь зашкодити. Ми уникаємо навіть таких ситуацій, щоб не було зайвих ризиків. Ну, чи всі місця, де будуть проводити ЗНО, мають мають безперешкодний доступ для дітей? У нас є визначені навчальні заклади, де які найбільш облаштовані. На кожний пункт тестування формується паспорт. І діти з особливими потребами будуть прив'язані до того навчального закладу, де є найбільш оптимальні умови для проходження. Ну і зрозуміло, якщо у дитини є проблеми з зором, буде передбачений збільшений шрифт 16, наприклад. Зрозуміло, тобто такий тестовий зошит більш. Якщо враховані особливості. Взагалі зору немає, шрифт Брайля. Так. Тобто сурдопереклад, всі ці нюанси передбачаються. З року в рік з'являються нововведення. Чому? Ну, тут можна і пожартувати, можна і серйозно сказати. Ну, якщо серйозно, кожний процес, він по мірі розвитку, він покращується, модернізується, він стає більш досконалим. А якщо жарт, ну, ми українці, ми дуже винахідлива нація, ми так щось кожен рік придумуємо, щоб нам скучно не було і всім іншим. Минулого тижня закінчилася реєстрація на пробне ЗНО. Скільки зареєструвалося? У нас зареєструвалося 18,5 тисяч. По? Це тестувань. І 8,5 тисяч учасників. Деякі обирали один предмет, деякі обирали два предмета. Тому от така цифра. А сертифікати з результатами ЗНО минулих років вище прийматимуть? Да, є умови прийому, це обмеження є тільки на іноземні мови, там термін дії сертифіката поки що обмежений 2 роками, там буде діяти 19-18 рік в цьому році, а по іншим предметам термін дії 3 роки. Ну, пробне тестування, ми про нього вже з вами говорили, хто його проводить і з якою метою. Чи відповідає кількість тих, хто пройшли пробне тестування, кількості тих, хто пройшов уже таке справжнє? Ну, пробне тестування – добровільна справа, тим більше за кошти людей. Зрозуміло, я називав цифру. У нас на пробне тестування зареєструвало 70% тих осіб, які в межах області здобувають загальну середню освіту. 30 вважає, що їм це не потрібно, 70 вважає, що потрібно. Тобто ми бачимо таку чітку мотивовану групу дітей, які зорієнтовані на певний результат. Ну, пробне тестування, воно ж не обов'язкове? Не обов'язкове. Не обов'язкове. Тобто, так, як ви сказали, це людина перевіряє свої знання. Вона бачить в першу чергу процедуру, вона проходить психологічну адаптацію і отримує навик роботи з зошитом і з бланком. Правильне оформлення бланка є частиною роботи. Неправильна позначка відповіді, ну, сприймається як помилка. Тому це важливо. Хоча б на одне пробне тестування треба піти. З інших предметів ти не маєш можливості, у тебе інтерес до 3 або до 4 предметів. Ну, фізично ти можеш потрапити на 2. Ти візьмеш потім зошити пробного тестування або зошити з попередніх років, вони всі є у нас на сайті в розділі «Готуємось до ЗНО». Ти можеш тренуватися і вдома. Добре. Сьогодні ми говорили про
незалежне зовнішнє оцінювання. Дякую нашому гостю. Нагадаю, це був Геннадій Кузьменко, директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую глядачам за увагу. На все добре. Побачимось.